По ринкам. Ми суттєво змінили ситуацію по зовнішнім ринкам. Ми зменшили залежність України від ринків Росії і СНД. Всього-навсього 2% залишилося в загальному експорті сільськогосподарської продукції – це ринок Росії. Все інше – це інші треті ринки. І приведу, наприклад, вам статистику. Збільшення експорту до Китайської Народної Республіки в 7 разів. Ми освоюємо інші ринки, ми йдемо по ринкам третіх країн і також сподіваємося, що наша угода про зону вільної торгівлі з Європейським Союзом дасть додатковий поштовх для українського аграрного сектору. Чим більше будемо збільшувати обсяги експорту нашої продукції, тим відповідним чином буде зменшуватись доля Росії. Ну, про Росію треба відверто говорити. Вони протягом останніх 10 років робили і роблять все для того, щоб закривати український експорт на свої ринки. Вони думали про те, що ми не знайдемо інші ринки. Знайшли. І системне порушення Російською Федерацією угоди про зону вільної торгівлі фактично змусило український аграрний сектор ставати більш конкурентним, більш ефективним, йти на нові ринки і отримувати ці нові ринки. Тому Росія перестала взагалі бути визначальною для українського аграрного сектору. Є певна кореляція, взаємозв'язок між цінами на енергетичні ресурси і цінами на продовольство. Це природньо, це завжди відбувається. Але позитив в тому, що нафта падає набагато швидше, ніж падає, наприклад, аграрна продукція на Чикагській біржі. Тобто зараз цінова динаміка наступна. Український аграрний сектор залишається прибутковим. І жодних негативних тенденцій до кінця поточного року я не бачу. Плюс, позитив в чому? Впала нафта. Якщо впала нафта, це впала ціна на добрива, впала ціна на пальне, яке складає дуже значний обсяг в собівартості аграрної продукції. Тому хай нафтою, а точніше падінням цін на нафти, опікується сусідня держава, а у нас в аграрному секторі порядок.